Що? Іди лягай спати, а то в нас будуть великі неприємності. Що ти тут робиш? Історія Енні – це історія про те, як головна героїня і всі діти в світі шукають тепла родини. За сюжетом дівчинка таки знаходить люблячу сім'ю. Виконавиця головної ролі, 9-річна Юлія Гомзяк, розповідає, що грати в виставі було просто, оскільки має спільні риси характеру зі своєю героїною Енні. Доброта, як у всіх дівчат, вона є, і вона йде до своєї цілі, її підказує серце, вона знає, що вона тільки до цієї точки йде, вона більше нікуди не поверне. І вона вірить, це головне, що віра в неї є в серці. Мені дуже подобається грати на сцені і передавати якісь емоції свої. Вживатися в роль Брету, цієї дівчинки найстаршої, було трохи, може, і нелегко, тому що треба було харизму якусь показати більшу, ніж завжди, більше кричати на дівчат, яких ми з ними дружимо. І це не дуже легко вдавалося мені, але згодом ми навчилися. Виступати з дітьми для дітей – завдання не з легких навіть для професійних акторів, розповідає Григорій Руденко-Краєвський. Проте запевняє, саме від дітей черпає енергію. За словами актора, кожна вистава має виховний характер. Проте Енні змушує заново звернути увагу на сирітство як суспільне явище. Ну, вона, напевно, дуже сучасна. Ми розуміємо, що зараз дуже багато дітей в сиротинці. У мене така роль мультимільйонера, який цю дитину бере до себе, закохується в неї. І я думаю, в кожній людині, в кожній душі відкриває оте розуміння, як ми потрібні цим дітям, які зараз одні без батьків, без родини, якась переоцінка цінностей життєвих. Виставу «Енні» успішно представили на декількох фестивалях. Нині театр гастролює містами України. У Житомирі виставу «Енні» переглянули учні житомирських шкіл.